Настільні ігри, кіберспорт, пневмотир, фотозони, фудкорт та музика. Загалом 10 різноманітних квест-локацій. Профком студентів КПІ організував крутий двіж «Профест-2024», щоб занурити КПІшне ком'юніті у справжнє студентське життя. У нас почав розвиватися актив, нас почало більше повертатися до звичайного навчання, і ми подумали, що треба зробити такий захід, який буде асоціація з профкомом, де буде організаторами профком і щось цікаве для студентів. І отак от народилася ідея професту. Третє життя повинно бути, навіть не зважаючи на війну. Це єдиний день у році, коли профком студентів КПІ платить учасникам заходу свою особливу валюту – профнесок. Граєш у квести, заробляєш гроші і обмінюєш їх на брендову продукцію від КПІ. І до того ж маєш можливість допомогти нашим військовим своїм донатом. Ми студентів хочемо, перш за все, розважити. Так, у нас вже скоро буде атестація, хочеться, щоб студенти відпочили, погуляли. Ну і зазвичай познайомитися з тим, що таке профком студентів, чим ми займаємося, наша робота. І також однією за мету ми собі ставимо зібрати гроші 30 тисяч на збір, весь прибуток, всі гроші, які нам скидають на банку, кожен донат, це все йде на збір. Цей унікальний формат заходу став популярний серед студентів КПІ ще минулого року. Та цьогоріч «Профест-2024» розширив кількість тематичних локацій на будь-який смак. Від космосу. Ми організували квест, який називається «Рандомний квест». Суть квесту заключається в тому, що у нас є 10 назв сузір'їв і 10 сузір'їв. І люди повинні підходити і сопоставити сузір'я, картинку, з її назвою. І АТ – Інститут аерокосмічних технологій. І ми подумали, що сузір'я дуже добре підходять і описують нас. До стрільби з пневматичної зброї. Так як я є кандидатом майстра спорту по стрільбі, то одразу ж думаю, ну це моє, треба йти сюди в тир. Це є тир, пневматичні привода і мішені. Якщо збити всі 10 банок, отримаєте подарунок від нашого спонсора. А також зібрав рекордну кількість студентів різних курсів і спеціальностей, як першокурсників. Це допомагає, це ж якраз роззнайомитися, привикнути до друг до друга, та й просто розслабитись, тому що стресу багато в ці часи. Так і КПІшників зі стажем. По-перше, мені дуже подобається вата. Я її вперше їм за скільки, може, років 10, якщо не 15. Мені дуже подобається музика, я вперше чую її на колонках. Я насправді дуже рідко ходжу на такі заходи. Сьогодні у мене просто був такий настрій, коли я хочу бути самим собою. І я вважаю, що студентам теж, вони теж мають на це ходити, може трішки випустити це своє внутрішнє я. Таким був «Профест КПІ-2024». Далі буде.